Основа художньої стрічки – реальні події. Військовий тральщик Черкаси під час російського вторгнення на Кримський півострів знаходився на озері Донуслав. Екіпаж корабля відмовився здаватись окупантам та близько 20 днів вистояв під українським прапором. Збірний образ такий їх... Просто через історію тральщика Черкаси будемо показувати, як мінявся світогляд звичайних моряків, звичайних людей, які працювали, які були той час в Криму. І для себе зрозуміли, що таке батьківщина, що таке присяга, що таке військовий обов'язок, військовий долг. Під час зйомок сценаристи та режисери кінострічки намагались відтворити тогочасні події, спирались на документальні відеозаписи, зроблені очевидцями, та консультувались із моряками і командиром корабля. Навіть декілька ролей зіграли справжні бійці. Пропозиції свої надавав по мірі можливості, там були зміни. Моє відчуття було спочатку здивування, тому що там було, не буду зараз говорити, яких сцен, які після кіно би говорили, як це командир допустив такий хаос на кораблі з питань дисципліни. Ось, трішечки там були, причосували, як то кажуть. Зйомки відбувались в Одесі, Чернігові та Очакові. Саме на Миколаївщині зафільмували морське узбережжя та Кінбурську косу. Також відзняли павільйонні сцени на майданчику, який розгорнувся у стінах Очаківського комунального кінотеатру. Нам дуже не вистачає саме таких фільмів, як от, очікується, що це буде, от, таких як «Черкаси». Бо згідно представленої концепції, згідно наданої презентації, яка була в минулому році проведена, це справді очікується блокбастер не гірший за голлівудські стрічки. Ми бачили такий невеличкий тізер, який був зроблений спеціально для презентації перед Державним агентством з питань кіно, і це дуже вражало. Ну, диви, зайці. Зелені чоловічка. Наразі фільм повністю відзнято та змонтовано. Кінострічка вийшла на стадію постпродакшн та зведення звуку. У прокат «Черкаси» видуть до цьогорічного Дня Незалежності України. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.